welcome. Nice to meet you. No, pleasure is mine. Thank you for taking your time out for sport. You know, it's a great, great honor, and it's touching me. Шановний пане президенте, шановний пане Бог, я дуже радий бачити вас і ті чи інші заходи. Я думаю, абсолютно зрозуміла ситуація, що всіх наших спортсменів, кому сьогодні дуже складно, є фінансування наших олімпійців, фінансову допомогу, так і участь наших хлопців, це, звичайно, деякі багато забувати, що у нас спорту ми приділяємо велику вагу. Зрозуміло ситуація, що більшість цих заходів було відмінено як на нашій території. Так ми повинні підтримати цей напрямок. Тому пане Бах, навіть не думайте, що через війну ми відмовимо. Це для нас дуже важливо. Повірте, коли десь це такі позитивні сигнали, коли звучить наш гімн. Ми все чітко пам'ятаємо, будемо за це боротися. Ну а як важливий елемент цього ланцюга країни,